Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Російська армія обстріляла з артилерії дві громади Миколаївщини. Подробиці далі. Майже два роки в полоні. На Миколаївщині сім'я чекає на повернення військовослужбовця 36-ї бригади морської піхоти Ігоря Даниленка. 11 січня о пів на першу та 10 січня о 22:26 армія Російської Федерації завдала артилерійських обстрілів по населеному пункту Куцурубської громади Миколаївського району. Люди не були травмовані, про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Також 10 січня о 10 годині російські обстріли зафіксували по акваторії Очаківської громади. Загиблих внаслідок військової атаки немає, повідомили у військовій адміністрації. За допомогою лапароскопічної стійки Олександр Мед, хірург-онкоуролог, проводить операцію з видалення пухлини. Говорить, під час повномасштабної війни неодноразово рятував життя пораненим. Складніше рятувати життя, не виконувати планову операцію, тому що коли до тебе поступає хворий, про якого ти нічого взагалі не знаєш і не маєш з ним контакту, або в безсознательному состоянии, або це все настільки швидко відбувається, що ти оцінюєш його стан. Як то кажуть, виконуєш лапаротомію за одну хвилину, бачиш там кастрюлю крові. Але у нас, звісно, є такі планові онкологічні процеси, які ми оперуємо, які також дають нормальну кількість адреналіну в кров. Ну, взагалі, в принципі, звичайно, складніше це ургентна допомога. Лапароскопічна стійка в онкодиспансері одна, говорить Дмитро Лагочев, виконуючи обов'язки директора обласного центру онкології. В день можливо провести лише дві операції за допомогою цього обладнання. Ми перейшли на більш на лапароскопічні оперативне втручання. Це дає змогу нашим пацієнтам якнайшвидше одужати, якнайшвидше в даному разі пройти етапи реабілітації після великих оперативних втручань. Оперативні втручання по видаленню пухлин проводить лікар-хірург Максим Курчук. Одні із таких – складні операції на легенях. Це операція з приводу злоякісного новоутворення нижньої частки лівої легені. Планувалася пульмонектомія – це видалення всієї легені, але вдалося нам виконати нижню лобектомію. Пацієнтці зберегли верхню частку легені. Наше відділення займається лікуванням пухлин голови та шиї та легень. У Миколаївському обласному онкологічному диспансері працює 63 лікарі-хірурги, розповідає Дмитро Лагочев. З кожним днем, з кожним роком, скажімо так, більшість хворих, які до нас приходять, це майже всі хірургічні хворі, на жаль. Найскладніші операції саме робляться, на жаль, також в онкологічній сфері. Після вже широкомасштабної війни, вторгнення, звісно, нам також прийшлось по-іншому розполагати і організовувати роботу, наприклад, хірургічного відділення. Це окрема історія, тому що ми приймали, скажімо так, і кількість пацієнтів була не така, як зараз, була набагато менше, але під обстрілами також наші лікарі надавали медичну допомогу. У обласному центрі онкології лікарі-хірурги на день проводять близько 25 операцій різного ступеню тяжкості, розповідає Дмитро Лагочев. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Так, із допомогою кішки знімається протитанкова міна. До того інструменти швидко підготовлюють до роботи, говорить сапер. То шнурок, чіпляти до кошки, стягувати міни. Все має бути собою, виконувати задачі. Саме протитанкові міни ТМ залишає ворог найчастіше, розповідає кіт. Штурмова група йде. Ми маємо з ними йти, перший маєш йти і поїхати територією. Розробити їм поход. ОЗМ-ки, МОН-ки, 50-ки. Ми собі там йдемо поїхати окопи. Там може щось стояти, і гранати можуть на розтяжки стояти. Може стояти, що хоч може там стояти теж. Втім, говорить сапер, частіше ставлять міни. Танкова міна ТМ-ка. ТМ-62. Закопуємо ТМ-ку. О.
Ось собі закопали. Зняли чеку. Коту 27 років, на війні з весни 2022-го. До того була строкова служба в піхоті. Піхота то піхота. Мені саперам лучше навичка. Ну, там трохи опасно, звісно, виконувати задачі, але ну, так як мені, ну, цікаво саперам. Бувало так, що танчик почував по мені, ну, таке, ну. Прямо по вас? Ну, так, да, засік і почував по мені. Але живий остався. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаївщина. Інна Сатуріна показує фото свого пасенка Ігоря Даниленка. Каже, хлопець мріяв бути військовим і підписав контракт в 2016 році. Востаннє бачилась з Ігорем в листопаді 2021-го, перед його від'їздом до Маріуполя. Згадує перший день повномасштабної війни. Зразу почали телефонувати сину в Маріуполь, але він трубку вже не брав. Потім він тато до нього дозвонився, десь це було 28 лютого чи 27 лютого, точно не пам'ятаю. Він казав, па, все добре, не хвилюйся. Є можливість, виїжджай. Однак сім'я вирішила залишитись в Гурівці. Зв'язок з Ігорем тримали в основному через Інстаграм. Розповідав, що дуже тяжко. Немає їжі, води немає. Вони крихту хліба макали в калюжу і передавали друг другу. Їхні побратими, і він намагалися прийти на Азовсталь, але у них не вийшло, вони всі знову вернулись на завод Ілліча. 15 квітня 2022 року отримала шокуючу звістку від дружини побратима Ігоря. І було 12 чоловік. І вони поділилися на дві бригади по 6 чоловік. І наш хлопчик должен був іти з цим своїм побратимом Вадимом. Там щось трапилося, що він трошки задержався. І він почався пішов позже. І коли вони виходили на перерив, я так розумію, що там були руські і кодирівці були. Тому що той хлопчик попав до руських. І руські зразу дали позвонити жінки його. Вона запитала за нашого малого, а він каже, у нього позивний був Данька. Каже, Даньки більше немає. Найди батьків. Але припущення побратима, каже, виявилось хибним. Ми не вірили, казали, це неправда, наш хлопчик живий. Потім нам позвонили з військової частини, кажуть, діти, здавайте тест ДНК, тато, і пишіть заяву. Ми пихали, написали заяву, ну, все як полагається. А 23 квітня нам військова частина прислала відео, що наша дитина у Кадирів стану до посі. Далі, каже, виходили на мирні акції підтримки військовополонених та звертались до різних інстанцій, аби дізнатись щось про Ігоря. Кожну неділю дзвонили в НІП. Червоний хрест. Їздили в координаційний штаб кожен місяць в Київ. Того хлопця звільняли, з ним кидали фотографію. Вроді, кажуть, бачили. В травні 2023-го отримала сповіщення від Національного інформаційного бюро, що Російська Федерація підтвердила перебування Ігоря в полоні. Потім я написала пошук українських полонених в телеграм-каналі, скинула фото хлопчика нашого. Сему, це хазяїн цього каналу, прислав фото мені, у мене навіть є це, що ваш син знаходиться в Суходольській колонії. Жив-здоров, все. А 25 грудня вони скинули нам відео, де дитина до нас звертається, що він жив-здоров. Тетіно, спасибо, що ви мене знайшли. Я дуже мені приємно. Я живий, здоровий. Надіюсь, скоро повернусь додому. Передавайте там папі, братику, привіт моєму. Как считаете, с России или с Европы по пути в Украине? Лично я хотів з Європою йти. Сина Люби Морозова. Оце Морозова, він би їв відрами, їв. Ну, дитина була радісна, він ніколи не хамив, не грубив. Він, що питаєш, він чи там допомогти, він все робив. Дитина ж каже, тато його виховував з 10 років сам, бо у нього мама, його рідна мама померла. Інна каже, її донька на Новий рік загадала єдине бажання – знову побачити брата. Поїбати з полона. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаївщина.